Олександр Розанов приїхав до одеського аеропорту, аби зустріти свою подругу. Вона поверталася з відпочинку в Єгипті. Через боковий вітер, розповів чоловік, командир літака прийняв рішення сідати в іншому аеропорту. Я подивився по карті, куди він полетів. Полетів на Київ. Вже було ясно, що він в Одесу вряд ли повернеться. Тобто, в принципі, ви не тримали зв'язь ні з ким, то є, і ніхто не приїхав. А я по карті подивився, по телефону. Він два круги зробив до Одеси і вийшов на Київ. Ну, звісно, неприємно. Неприємно, тому що плани міняються, час вилітає. Ну, нічого страшного, подождемо. Поривчастий вітер в цей день завадив вчасно і вилетіти літакам з одеського аеропорту, внаслідок чого деякі пасажири не змогли вчасно дістатися пункту призначення. На 17.35 із Києва я должен був вилітати вже во Франкфурт. Я не встигаю туди, мені зараз треба буде на таксі добиратися до Києва. Ця група людей мала вилетіти з Одеси на відпочинок до Єгипту. Цього зробити їм не вдалося. Авіакомпанія прийняла рішення доставити людей автобусом до Борисполя, а звідти літаком до місця відпочинку. Представник авіакомпанії сказав, що там уже нас будуть чекати. Чекає ось цей самоліт, який не зміг приземлитися в Одесі. Він приземлився в Борисполі. Він нас чекає там в Борисполі, і тоді ми зможемо улетіти, сподіваюся. Станом на 16.30 повідомили в прес-службі одеського аеропорту. Через негоду 6 авіабортів приземлилися на інших летовищах. Стільки ж рейсів скасовано. 4 мають вилетіти із кількагодинним запізненням. Сергій Козачинський, Євген Мислівцев. Новини на Суспільному. Одеса.